Києві під час розгону мирного протесту. І хотів, щоб цей звернення було підтримано Радою і також переадресовано далі. Прем'єр-міністр України та голові Служби безпеки України. Звернення щодо протиправних дій правоохоронних органів та відставку міністра внутрішніх справ України Авакова Арсена Борисовича. Ми, депутати Кисловецької міської ради, занепокоєні діями поліції та Нацгвардії щодо учасників протесту на Грушевського в місті Києві. Після Революції Гідності людина так і не стала цінністю і для нинішніх державних очільників. Насильство та протиправні дії поліції і Нацгвардії до учасників протесту на Грушевського в місті Києві, а також реакція на насильство міністра внутрішніх справ і генерального прокурора свідчить про їхню ненависть до людей і зневагу до держави. Вони глумляться над людьми і знецінюють державні інститути. Вони породжують ворожу місію знищення України. Тому тільки незламність і боротьба за свободу та творення держави. І попри будь-які зусилля, останнє слово буде за людьми. Кисловецька міська рада засуджує протиправні дії правоохоронних органів, вимагає відставки міністра внутрішніх справ України Авакова Арсена Борисовича. Багато є в інтернеті, але старші люди, які не є в інтернеті, не бачать, що творилося. 2000 людей просто вбили 100 чоловік. Могли їх відсунути, висунути, зняти, але вони вбили, ставили на коліна. Це є атошники, це є ті, що були на Майдані. Це просто було знущання і картинка для російських змін, для Путіна перед вибором. Тому ми рахуємо, що це недопустимо і просимо це проголосувати. Це звернення підтримати Радою.